2014. 16 лютого проросійські активісти зібралися на акцію «За Миколаїв», аби не допустити так званої «братовбивчої війни». На ній представники партії регіонів розповідали про міфічних приїжджих бандерівців та нацистів. Зокрема, на цьому наголошував тодішній голова Миколаївської обласної ради Ігор Дятлов. За його словами, з'являлися групи невідомих, яких звозять у регіон, щоб захопити адміністративні будівлі і залякати людей. Проте свідомих миколаївців виявилося більше. Провокації вдалося придушити. Знаковим для Миколаєва стало 22 лютого. У цей день на головній площі міста повалили пам'ятник Леніну. Демонтували такі ж монументи у Первомайську, Новому Бузі та Казанці. Голова облради Ігор Дятлов та голова облдержадміністрації Геннадій Ніколенко під тиском громади склали свої повноваження. Тимчасово виконуючий обов'язки миколаївського міського голови Юрій Гранатуров вийшов зі складу партії регіонів. 1 березня біля пам'ятника героям-ольшанцям відбувся масовий мітинг антимайданівців та проросійських сил. Учасники закликали до створення автономії з південних областей України та зближення з Росією. Наступного дня тисячі жителів Миколаєва вийшли до скверу Ради Європи на мітинг за неподільну Україну проти вторгнення військ Російської Федерації на територію України. 24 березня була змушена залишити корабель команда великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» ВМС України. Названий на честь командира десанту, що розпочав операцію зі звільнення Миколаєва від німецьких загарбників. Він часто приходив до Миколаєва на свята і для здійснення ремонту. Облога українських кораблів у Криму почалася 1 березня 2014 року. «Костянтин Ольшанський» російські військові захопили передостаннім. Із Криму на Миколаївщину переїхали частини морських піхотинців, які зберегли вірність присязі народу України. До Миколаєва передислоковано 204-ту бригаду тактичної авіації під командуванням Юлія Мамчура. 7 квітня проросійські активісти намагались захопити будівлю обласної державної адміністрації. Та вже у ніч проти 8 квітня жителі Миколаєва розігнали проросійські налаштованих антимайданівців і розібрали їхній наметовий табір. 9 квітня народного депутата України від фракції «Партія регіонів» Олега Царьова закидали яйцями у Миколаєві. Він приїхав у лікарню швидкої допомоги, аби провідати прихильників антимайдану, що постраждали під час знесення наметового містечка біля пам'ятника героям-ольшанцям. Царьова вигнали з міста вигуками «Геть з Миколаєва» і «Чемодан вокзал Росія». 12 травня Миколаїв сколихнув вибух. У будинку за адресою Лазурна, 40 стався витік газу. Була зруйнована частина 10-поверхівки. Внаслідок вибуху загинули 7 людей. 80 сімей втратили своє житло. Частково зруйнована будівля була демонтована, всіх мешканців будинку забезпечили житлом. Серпень 2014-го. Миколаївці урочисто зустріли десантників 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, які повернулися із зони антитерористичної операції після 4-місячного перебування в зоні бойових дій і кількатижневого оточення на кордоні з Росією. За участі волонтера Юрія Бірюкова у Миколаєві заснували 3-й десантно-штурмовий батальйон «Фенікс», сформований із добровольців. У листопаді батальйон перекинули у зону проведення антитерористичної операції. «Феніксні служби» у Маріуполі, Мар'їнці, Гранітному, Широкиному тощо. Цього ж року у Миколаєві заснували 198-й навчальний центр ВМС на базі військово-морського ліцею. Центр є спадкоємцем 191-го навчального центру, який розташовувався у Севастополі. Після окупації Криму викладацький склад центру було виведено до Миколаєва. 5 листопада 2014 року у центрі розпочалися заняття для перших 70 курсантів-моряків. 1 листопада у Миколаєві стартували покази документального кіно з усього світу про права людини у рамках фестивалю «DocuDays.ua». За тиждень на 10 майданчиках міста продемонстрували 23 фільми авторів з України та інших країн. На 11-х зимових паралімпійських іграх у Сочі 2014 року Максим Яровий став дворазовим срібним призером у біатлоні на дистанції 7,5 кілометрів і в лижних перегонах на дистанції 10 кілометрів, а також бронзовим призером у лижному спринті на дистанції 1 кілометр.